Вітаю! В ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. У регіоні циклон з сильним вітром та снігом. Дійсно плохо. От в центрі еле чистять. Невозможно ходити. Двоє людей отримали обмороження. Майстер-класи та наукові фільми. 70% всіх таких хворих можуть жити без нападів. У обласному центрі вперше провели захід для дітей з епілепсією. Харків'яни вперше зіграли проти команди Суперліги. В самому початку був легкий провал і розтеленість. Потім зібрались і достойно відіграли гру. Тривають матчі Кубка України з гандболу. У регіоні за минулу добу двоє людей отримали обмороження. За даними облдержадміністрації, постраждалих шпиталізували до лікарень Харкова та Красноградського району. В області панує циклон з сильним вітром та снігом. Наші журналісти проїхалися вулицями і дізналися, як комунальні служби долають наслідки негоди. Перший серйозний снігопад – це прекрасна нагода для малечі і не тільки для малечі наліпити сніговиків, водіям згадати про затори, а пішоходам – про нерозчищені доріжки. Зараз спробуємо дізнатися, чи готові комунальники міста до такого снігопада. Дороги Харкова від снігу за добу розчищали 145 одиниць техніки та понад 150 комунальників. Розповідають, працювали у дві зміни. В даний момент почистили центральні вулиці. Ну, это наша магистраль, в частности. Засыпали солью. Дорога проездная, не скользко. Ну, и дальше ждем основного снега, чтобы чистить, тоже посыпать. Харків'яни ж кажуть, переважну більшість снігоприбиральної техніки можна зустріти на центральних вулицях. Комунальні служби справляються, по вашому мнению? Справляються вполне. Проте деякі пішоходи, на відміну від водіїв, які вільно пересуваються містом, не задоволені навіть станом Сумської та Пушкінської. Не дуже жахливо, кошмар. А де плохо? Подивіться. Ну, везде плохо. От в центрі еле чистять. Невозможно ходити. На Шатиловці дуже плохо. Частні дома, там взагалі якийсь ужас. І якщо центральні вулиці міста почищені, то у приватному секторі ситуація залишає бажати кращого. Місцеві кажуть, відтоді, як розпочався снігопад, комунальників тут не бачили. Геннадій зрання озброївся лопатою. Каже, за багато років життя у приватному секторі встиг звикнути до того, що сніг – то турбота місцевих. У нас тут відшиб, як би сказати, не центральна вулиця, тому які тут комунальні. Тут же не асфальта, нічого немає, тому самі чистимо. Кто сколько может. В частном секторе никто ничего не посыпает. Если гололед, так полный гололед. Понимаете? Плохо чистят. В частном секторе очень плохо. Водії на засніжені дороги поки не скаржаться. Розповідають, по місту все чисто, а у приватному секторі ще не встигло нападати так, щоб не можна було проїхати. Пішоходи ж наголошують, на околицях сніг вже наробив перешкод. По краю нам плохо, не справляються. А где конкретно? Ну, от були от зараз на полому полі, там теж по коліна, навіть на остановці. Через заметіль, яка почалася на Харківщині о 4-й ранку, надзвичайники витягли із заметів два легковики та ще один дістали з кювету. Поліцейські допомогли визволити із замету вантажівку, яку занесло на слизькій дорозі. Кілька селищ залишилися без світла. Обленерго обіцяли все виправити найближчим часом. За даними синоптиків, сніг йтиме ще 3 дні. У міськраді та облдержадміністрації запевнили, що до снігових випробувань готові. Світлана Єчиніна, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». У селищі Солоницівка бабуся врятувала 4-річного онука. У будинку, де мешкала родина, виникла пожежа. 74-річна власниця у селі побігла набирати воду, щоб її загасити. Але вогонь швидко розповсюдився та відрізав вихід з помешкання. Жінка пробралася крізь вогонь, отримала опіки обличчя, але винесла онука через вікно. За даними ДСНС, площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Причиною стало порушення правил безпеки при експлуатації твердопалива. Котла.
В Україні запустили гарячу лінію для запобігання домашньому насильству. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Лінія працюватиме за номером 1547. Міністр також зазначив, що за даними ООН, кожна шоста жінка в Україні пережила принаймні одну з форм знущання протягом останнього року. Від 1 до 3 мільйонів дітей були свідками або жертвами таких злочинів. Нагадаємо, у квітні минулого року в Україні вперше притягнули до кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Справу щодо побиття харківського журналіста Вадима Макарюка так і не почали розглядати по суті. У ході підготовчого засідання обвинувальний акт проти підозрюваних повернули прокурору. Чому у ході слухань адвокат підозрюваних посилався на закони Радянського Союзу, а прокурор хоче подати апеляцію, знає Артем Листопад. Київський райсуд Харкова. У залі побитий влітку минулого року журналіст служби новин «Вісті» Вадим Макарюк та підозрювані у скоєнні злочину. Серед них Олег Радченко, Ілля Альошкін, Михайло Базалій та Сергій Козлюк. Останній, на думку правоохоронців, відзначився пострілами із стартового пістолета у спину журналіста. У суді мають визначитися, завершувати підготовче засідання та розпочинати слухати справу по суті, або ж продовжити підготовку. Адвокат підозрюваних Євген Самойлов подає два клопотання. Він вимагає заслухати свідків, підприємців ринку та витребувати документи. Йдеться про папери, які б могли довести, що Макарюк є журналістом. Через їхню начебто відсутність захисник вважає обвинувальний акт некоректним. Я знаю, що нема у Макарюка статусу журналіста. Я особисто, як адвокат, як юрист, в цьому впевнений. Тому відповідає обвинувальний акт нормам Кримінально-процесуального кодексу? Ні. Але я вважаю, що треба його в такому розгляді, якщо його прокурор закинув, призначити, розглянути і виправдати цих осіб. Окрім законів України, Самойлов посилається і на закон про пресу та інші засоби масової інформації Радянського Союзу, де роз'яснюється, кого можна відносити до професійних журналістів. У прокуратурі заявили про затягування процесу та недоречні гучні заяви. Сторона захисту тут вказує на те, що слідчі та прокурор не відповідали на мої клопотання. Так чому ж за 6 місяців до судового розслідування стороною захисту не подано до слідчого судді в порядку статті 303-308 Кримінально-процесуального кодексу жодного скарги на бездіяльність слідчого чи прокурора? Суддя видаляється до нарадчої кімнати та наступного дня оголошує постанову. Зауважує, що обвинувальний акт є неповноцінним і відправляє його на доопрацювання прокурору. А клопотання сторони захисту не схвалює. Обвинувачення повним та конкретним. А з яких підстав суддя не захотів призначати вказане провадження до судового розгляду, мені не відомо. Місцевою прокуратурою буде подаватися відповідна апеляційна скарга. Із датою наступного підготовчого засідання чи розгляду апеляції прокуратури у суді поки не визначились. Артем Листопад та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові викрили групу осіб, які продавали метадон на території області та інших регіонів України. Як встановили у Нацполіції, незаконна діяльність тривала більше року. Щоденно зловмисники реалізовували наркотики на суму близько 15 тисяч гривень за допомогою так званих закладок. Викрили 7 осіб, причетних до угруповання. Кожен мав свою роль – закладник, фасувальник, кур'єр та особи, які знімали та перераховували гроші з електронних гаманців. Керувала незаконним бізнесом 49-річна харків'янка. Поліцейські вилучили 2000 доларів США, 9 тисяч гривень, мобільні телефони, стартові пакети різних операторів, чеки з банківських терміналів, електронні ваги, шприци, підготовлені закладки для подальшого збуту у кількості 20 штук та значну кількість закладок, які були розкладені заздалегідь для подальшого збуту наркозалежним особам. Хабар у розмірі 100 тисяч доларів. Таку суму пропонував за закриття кримінального провадження один з директорів державного підприємства у регіоні. Цю справу розслідують слідчі НАБУ. За даними Харківського територіального управління, на даний час детективи розглядають близько сотні кримінальних проваджень. Наразі в провадженні наших детективів перебуває кримінальне провадження за фактом надання неправомірної вигоди детективу за закриття кримінального провадження стосовно одного
уже із колишніх керівників державного підприємства. Хабару 100 тисяч доларів. Таку справу розслідують слідчі Національного антикорупційного бюро у регіоні. Загалом у суди Харківщини вже передали 7 кримінальних проваджень. Про це розповів директор територіального управління НАБУ Юрій Кравченко та навів цифри за 5 років діяльності бюро в цілому по Україні. Станом на 31 грудня 2019 року в провадженні наших детективів, яких повинно бути 246, перебуває 892 кримінальних провадження, в тому числі у цих провадженнях 256 підозрюваних. Тобто підозрюваних по факту більше, ніж самих наших детективів. З початку року слідчі територіального управління НАБУ розслідують близько 100 кримінальних проваджень. Одне з них вже передали до суду. Ще у двох справах підозрювані оголошені в розшук. Олена Верокомська, медіагрупа «Об'єктив». Евакуація українців із китайського міста Ухань розпочнеться 12 лютого. Раніше це планували на 11 число. Про це розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. Команда рейсу буде мати костюми біологічного захисту. Після повернення на українців очікує обов'язковий 14-денний карантин. За даними МОЗ, українцям, які не підпишуть згоду на карантин, буде відмовлено в евакуації. Згоду підписали вже 51 людина, серед них одна дитина. Однак, кажуть експерти, цифри будуть змінюватись. Потенційно це 150-200 людей. Особі може бути відмовлена у вильоті, якщо вона не дає згоди на проведення протиепідемічних або профілактичних заходів. Наразі розроблена форма інформованої згоди, яку вже через канали Міністерства зовнішніх справ було доведено до відома тих українців, які планують таку евакуацію. Поки за тією інформацією, яка в нас є, усі ті, хто виявили таке бажання, вони таку форму будуть готові підписати і вони погоджуються на проведення 14-денного карантину. У соцмережах почала розповсюджуватися інформація, що у зв'язку з медреформою в області масово закривають лікарні. В облдержадміністрації ці дані спростовують, також повідомляють, що найближчим часом буде створено госпітальну раду, так званий майданчик для переговорів. Тему продовжить Вікторія Яковенко. 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи. Зміни торкнуться спеціалізованих медзакладів. У соцмережах почала розповсюджуватися інформація, що у зв'язку з цим в Харківській області масово закривають лікарні. Погані новини, панове. Дитяча фізіотерапія закривається з 1 квітня. Тепер вона буде одна на усе місто, біля палацу спорту. Круто, наприклад, возити туди дитину щодня. На території області на сьогоднішній день не планується до закриття жодного медичного об'єкту. Но хочу одразу наголосити, це принципова позиція керівника області Олексія Кучера та адміністрації в цілому. Це незаконно, тому що ми маємо сьогодні відповідні закони, де нам фактично це заборонено. Чиновник додає, найближчим часом в області буде створено госпітальну раду. Це так званий майданчик для переговорів. Рада не ухвалюватиме рішень, а лише дозволятиме напрацьовувати варіанти щодо майбутньої роботи лікарень. Структура складатиметься з представників кожного стаціонарного закладу. Всі ті болючі питання, які виникають під час реалізації даної реформи, будуть враховані і будуть відпрацьовані фахівцями, для яких будуть зрозумілі всі кроки, шаги, плани, які будуть впроваджуватись на території області. Визначаються всі з міст, районів, ОТГ, закладів охорони здоров'я по представникам цієї госпітальної ради, там буде близько десь 55-60 людей. Також в облдержадміністрації пояснили, що медробітників може змінитися зарплатня. Не можемо ми вам гарантувати ту заробітну плату, яку ви отримали в межах бюджетного фінансування, наприклад, в межах першого кварталу цього року, тому що ще в першому кварталі відбувається бюджетне фінансування за рахунок державної субвенції медичної. А з 1 квітня підприємства будуть діяти як дійсно самостійні автономні підприємства. Облдержадміністрації наголошують, у зв'язку з нововведеннями головним джерелом інформації стане госпітальна рада. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Аніматори, майстер-класи та наукові фільми. У Харкові вперше провели захід для дітей з епілепсією. Його приурочили до Міжнародного дня боротьби з хворобою. Організатори запросили лікарів-неврологів. Вони розповіли, як правильно соціалізувати дітей та підтримувати стан їхнього здоров'я. 6-річному синові Дар'ї 2 роки тому поставили діагноз – епілепсія. Жінка розповідає, з тих пір хлопчик на обліку в невропатолога.
Он общается с другими детками, он ходит в кружки, секции, в садике полностью адаптирован. То есть никакого ущемления по этому поводу абсолютно. Надеемся на то, что медикаментозное вмешательство, в общем-то, поможет и следующих приступов. На захід до Міжнародного дня боротьби з епілепсією запросили лікарів. Вони консультували батьків щодо правильної підтримки стану здоров'я дітей. Невропатологи зазначають, хвороба невиліковна. І хоча такі люди нічим не відрізняються від здорових, є деякі обмеження. Нельзя ныряти, нельзя прыгать с высоты, то есть каких-то вот таких резких перепадов атмосферного давления. Вот этого им надо избегать. Но они не, это не причина для развития приступов у людей, а это метод провокации у людей, которые страдают эпилепсией. Часто таких дітей відмовляються приймати до шкіл або садочків, адже в Україні майже немає вчителів, які зможуть допомогти під час нападу хвороби. Тому діти навчаються вдома, додають спеціалісти. Індивідуально з вчителями займається 12-річна Анастасія. Я сиджу вдома, малюю, граю, вишиваю, ну і так. Не, чим я займаюся? Я хочу відкрити в майбутньому свій салон і робити там манікюр. Для дітей запросили аніматорів та влаштували майстер-класи. Лікарі кажуть, що такі заняття корисні для дітей, заспокоюють та розвивають дрібну моторику рук. Майстриня Альона Сініченко показує, як зробити ляльку-мотанку. Дівчина зазначає, важливо правильно дібрати кольори ниток, адже так вироби матимуть ще й цілющі властивості. Найголовніше – це червоний. Червоний – колір здоров'я. Чорний, коричневий, тона не бажано використовувати, бо вони є негативними. Обличчя взагалі не можна створювати, бо тоді лялька в нас несе, в неї може вселитися якийсь злий дух, який буде питатися вашої енергії. На заході розповідають про правила надання першої допомоги людині, в якої виник епілептичний напад. По-перше, необхідно завадити хворому вдаритися головою об тверду поверхню. Фахівці додають, встромляти щось до рота, аби не дати язику запасти, не можна. Головне – одразу викликати швидку. В такому положенні язик не буде западати, бо він силою тяжіння опускається в бік, а не назад. Плюс є вірогідність якихось блювотних мас або значного виділення слини. В такому положенні вся рідина з рота буде витікати назовні. Лікарі кажуть, діагностувати епілепсію можна лише після появи перших приступів. Вони можуть виникнути в будь-якому віці. Хоча держава повинна надавати хворим дітям безкоштовні ліки, батьки переважно купують їх самостійно. З поставками медикаментів часто виникають затримки, додають спеціалісти. Постійно приймати адекватні ліки, які будуть призводити до того, що нападів у хворого не буде. 70% всіх таких хворих можуть жити без нападів. Тобто вони можуть жити звичайним життям на фоні прийому ліків. Андрій Дубенко розповідає, на Харківщині більше 3000 осіб мають епілепсію. Але багато хворих намагаються лікувати її самостійно, без нагляду лікарів. Тож, на думку організаторів, подібні заходи допоможуть цим людям припинити соромитися та приховувати свою проблему. Цей день відзначили в Україні вперше. Планується, що він стане щорічним. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У дитсадках Харкова за останні 10 років створили понад 6 тисяч додаткових місць за кошти міського бюджету. Як повідомили у мерії, минулоріч було відкрито 14 груп в існуючих дошкільних установах і новий дитсадок у Слобідському районі. Їх оснастили меблями, м'яким інвентарем та іншим обладнанням. Цього року нові ясла з'являться в індустріальному районі міста. Зараз у Харкові 90% дітей віком до 6 років отримують дошкільну освіту. Це найвищий показник в Україні. До 1 травня харків'янам необхідно підписати нові договори із водоканалом. Поки що це зробили лише 50 тисяч містян. Для підписання нового документу необхідно мати копії паспорту, ідентифікаційного коду та техпаспорту житла. Чому та де можна укласти новий договір, розповімо у сюжеті. КП «Харківводоканал» використовує понад 2000 кілометрів водопровідних мереж. Як розповідають фахівці підприємства, близько 60% магістралей вже зношені.
Более 500 километров из общей протяженности водопроводных сетей города составляют трубопроводы из металла, стальные трубопроводы, и имеют степень износа более 90%. Вот этот износ приводит к тому, что количество повреждений из года в год на водопроводных сетях увеличилось. У Харківводоканалі звітують, відновлюють понад 25 кілометрів труб щорічно із дотриманням європейських стандартів. З 2015 року замінили понад сотню кілометрів старих мереж. Основные методы – это санация труба в трубу, это полиэтиленовые трубопроводы европейских производителей, отечественных, метод горизонтально направленного бурения, то, что мы приобрели установку, и метод разрушения трубы, он тоже присутствует, работают подрядчики. Також комунальники інформують, нові договори про водопостачання та водовідведення поки що підписали понад 50 тисяч харків'ян. Для укладання нового документу необхідно надати копії паспорту, ідентифікаційного коду та техпаспорту на житло. Якщо договору не буде, комунальники продовжать постачати воду, але ремонтувати труби господарів житла доведеться власним коштом. Законом четко предусмотрено, что если собственники жилых и нежилых помещений многоэтажного жилого дома в количестве больше, чем половины, принимают решение о той или иной модели взаимодействия с коммунальным предприятием, то действие такого договора распространяется в целом на весь дом. Укласти договір можна у будь-якому офісі водоканалу, в відділенні прийому громадян або у виїзних касах. Послуга безкоштовна. Підписати документ потрібно до 1 травня поточного року. Олександр Шимаєв та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові зафіксували найменшу в Україні кількість бездомних собак. За результатом підрахунку, за методикою Міжнародного товариства захисту тварин, у місті приблизно 630 безпритульних псів. 40% з них, ймовірно, мають власників та просто самостійно гуляють на вулиці. Як зазначають фахівці, основні джерела появи чотирилапих безхатьків – це викинуті домашні собаки та неконтрольоване розмноження безпритульних. У КП «Центр поводження з тваринами» нагадують, що у них діє програма пільгової стерилізації тварин. Харків'яни з інвалідністю можуть безоплатно опанувати професію в IT-сфері. Детальніше про проєкт Мінсоцполітики розповім після блоку новин економіки. Слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. Термін видачі пільгових е-тікет подовжили, а до свята 8 березня запустять додаткові потяги. І детальніше про це. Термін видачі у Харкові пільгових електронних квитків «Є-тікет» подовжили до 1 квітня. Як нагадало міськраді, людям потрібно зареєструватися в єдиному державному автоматизованому реєстрі. Цього ще не зробили 80 тисяч осіб. У місті видали майже 400 тисяч пільгових «Є-тікет», враховуючи учнів. Потрібно видати ще близько 200 тисяч. Зазначу, що електронний квиток замінить посвідчення для безкоштовного проїзду. З бюджету міста пільговикам оплачуються на місяць півсотні поїздок метро і стільки ж в трамваях і тролейбусах. Податкова служба спільно з управлінням Держпраці у Харківській області розпочала фактичні перевірки з метою виявлення нелегальних працівників. Нагадаю, що до кінця січня тривала широкомасштабна роз'яснювальна робота з підприємцями про неприпустимість допуску до роботи людей без оформлення трудових відносин. Тепер же стартував наступний етап виконання доручення прем'єр-міністра Олексія Гончарука – інспекційна кампанія. Тож у податковій службі області в черговий раз закликають роботодавців оформити трудові відносини з працівниками. «Укрзалізниця» запустить 15 додаткових потягів до свята 8 березня. Вони курсуватимуть у напрямках Харків, Львів, Ужгород, Вінниця, Одеса, Дніпро та інших. Так, додатковий рейс номер 205-206 Харків-Покровськ призначили на 6 та 9 березня. Відправлення з Покровська о 9.20 ранку, прибуття до Харкова о 14.49. У зворотньому напрямку потяг виїжджатиме о 16.40. Та приїде до Покровська о 10 вечора. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість томатної пасти. На товарі ви можете заощадити більше 5 гривень.
І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 52 копійки, євро – 26,85 та фунт стерлінгів – 31,73. І на цьому завершив випуск. Продовжить Вікторія Тарянека. Я вам бажаю гарного настрою та вдалих справ. До зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. В Україні люди з інвалідністю матимуть змогу безоплатно опанувати професію IT-фахівця. Міністерство соцполітики запровадило відповідний проєкт. Його учасники навчатимуться 14 тижнів. Після закінчення курсу вони матимуть можливість взяти участь у конкурсі на вакантні посади в IT-компаніях України. Сергій навчається в 11 класі Харківської спеціальної гімназії-інтернату імені Короленка. У навчальному закладі здобувають освіту близько 200 дітей з вадами зору. Школяр розповідає, дуже подобається займатися програмуванням. Хлопець власноруч розробив сайт гімназії-інтернату та наразі працює над новими проєктами. У майбутньому мріє пов'язати життя з IT-сферою. Я обучался самостоятельно, вся тяжесть такого обучения сказывается лишь в том, что очень мало хороших материалов. Именно моя деятельность – это создание веб-сайтов, и вот именно очень мало хороших курсов, в которых все объясняется. То есть все объяснение в таких курсах, оно очень поверхностное, этого недостаточно. А от дев'ятикласник Кирило займається дизайном та 3D-моделюванням. Хлопець створює фігури за допомогою 3D-принтеру. Ці предмети учні навчального закладу можуть вивчати на дотик. Ми виготовляємо 3D-моделі стереометричних фігур для кабінету. От у нас є вже модель колізії для кабінету історії. От герби, от ви можете там бачити. Ще ми виготовили брелки для всей школы, там был использован разумный дизайн, мы использовали яркую цветовую палитру и еще подобрали шрифт, который больше, ну, больше тактильно понятен незрячим людям. Хлопці зауважують, що хотіли би пройти додаткові курси, щоб удосконалити свої навички. Програмісти, які без проблем владають комп'ютером. Все це ази, звісно, на кабінеті інформатики, на уроках інформатики. Установлена программа экранного доступа, которая позволяет ребенку пользоваться компьютером, все ему озвучивается. Вже навесні українці, які мають інвалідність, зможуть безоплатно опанувати професію IT-фахівця. Про це заявила міністерка соцполітики Юлія Соколовська під час підписання відповідного меморандуму. Можливість навчання і працевлаштування осіб з інвалідністю і отримання якісної професійної адаптації, реабілітації уже в сучасних абсолютно умовах, в новітніх технологіях і в адаптованих якісних курсах. Інформація доступна зараз, але треба враховувати дуже важливий фактор. Тобто треба надати можливість менторства, тобто розповісти людям, як правильно навчатись, як правильно адаптуватись в компанії, як правильно проходити співбесіди. І це теж ми забезпечуємо в рамках проходження цього пілотного проєкту. Учасники проєкту навчатимуться 14 тижнів. Програма навчання адаптована для людей з вадами зору та слуху. Вони матимуть можливість обрати напрямок курсу самостійно. Навчальну програму спільно з міністерством і з асоціацією, яка буде складатися з двох основних відкритих онлайн-курсів. Це тестування програмного забезпечення і основи програмування CS50. Перший – це онлайн-курс від найкращих українських фахівців і викладачів. Другий – це вже знаменитий гарвардський курс. Після закінчення курсу люди, які успішно здадуть тести та отримають сертифікати, матимуть можливість взяти участь у конкурсі на вакантні посади. Наталія Левицька – керівниця відділу з управління персоналом в одній із харківських IT-компаній. Розповідає, немає різниці, має людина інвалідність або ні. Головне – це якість роботи та прагнення працювати в цій сфері. IT-бізнес, в принципі, не обов'язково, щоб сотрудник знаходився в офісі на повний робочий день. Він може працювати удалено із и что, опять же, может облегчить некоторым людям работу, не обязательно добираться в офис каким-то там общественным транспортом, можно просто работать удаленно. Реєстрація на проєкт на сайті міністерства вже стартувала та триватиме до 5 березня. Взяти участь можуть всі охочі люди з інвалідністю. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».
Українка Олена Андрейчева разом із американкою Керол Дисінгер стали володарками премії «Оскар» у номінації «Найкращий короткий документальний фільм». Премію вони отримали за фільм «Як навчитися кататись на скейтборді у зоні бойових дій, якщо ти дівчина». Олена Андрейчева народилася в Києві, отримала вищу освіту в галузі фізики і наукової журналістики. З 2006-го працює як незалежна режисерка. Українка стала авторкою низки документальних проєктів для британських та американських телеканалів. Її фільм уже отримав премію «BAFTA» як найкраща британська документальна стрічка. Safe here for girls to learn. У спорткомплексі імені Юрія Пояркова відбувся перший матч 1/8 фіналу чоловічої Кубка України з гандболу. Створена восени харківська команда першої ліги приймала столичний ЦСКА, який виступає в елітному дивізіоні. На попередній стадії харків'яни створили сенсацію. Вибили з розіграшу команду вищої ліги – Сумський державний університет. За статусом київський ЦСКА вищий за харківську ДЮШ номер один, але за віком команда молода. У суперлізі посідає останнє місце, маючи за 14 ігор 2 очки. Головний тренер гостей розцінює кубковий турнір як додаткову змогу налагодити командні дії. У нас ребята молоді, тільки школу закінчили. Їм треба вчитися. У нас є ошибки, над якими ми працюємо на тренуваннях. Ми десь це вже перевіряли. І все вийшло відлично. Харківська команда – єдина професійна в місті і фактично є збірною. До її складу входять школярі, студенти, дорослі гравці і ветерани. Поки господарі оговталися від стрімкого початку гри, вже поступали з десятком голів. В самому початку був легкий провал і розтерянність. Потім зібралися і достойно відіграли гру. Гра вийшла, але немножко везіння було не на нашій стороні. Після перерви різниця в рахунку трималася сталою. Аби не втрачати ініціативу у нападі, в разі вилучення гості міняли воротаря на польового гравця. Харків'яни цим користались, але докорінно ситуація на табло не змінилась. Кияни перемогли з різницею в 12 м'ячів. Ну, приїхали, показали мастер-клас. І їдемо спокійно додому, ніяких емоцій, радості, ніякої печалі. Вдома вже настільки неінтересно буде. Ну нічого, будемо щось наігрувати, значить. Несмотря на наше турнірне положення у Суперлігі, за кубок ще погріземо всіх. Різниця голів перед повторним поєдинком у Києві дійсно вагома, вважає головний тренер харків'ян, як і не заперечує різницю у класі на користь армійців. Тому, подумки, він вже далі в регулярному чемпіонаті. Тому що з 21 по 23 лютого у нас другий тур першої ліги в Вінниці. Тому нам ці ігри важливі для того, щоб команду обкатати, наші комбінації і построїти нашу гру, підготовку на другий тур. Матч-відповідь між ЦСКА і ДЮШ-1 відбудеться у Києві 15 лютого. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди свіжа інформація. Я з вами прощаюсь, до зустрічі і на все добре. Студентка Валерія мешкає біля нового супермаркету «Рост». Дівчина розповідає, купує тут продукти кілька разів на тиждень і їхня якість вражає. А знижки від щорічного торгового фестивалю допомагають заощадити. Також Валерії до вподоби святкові декорації. Оранжевий, яркий такий. Заходиш, одразу бросається все в глаза. І на скидки, і красиво украсили. Іменно цей супермаркет теж обширно. Ну, тому що він великий, треба красивіше украсити. Традиційний колір фестивалю – помаранчевий. За словами директора супермаркету «Рост» Костянтина Кизіма, у холодні зимові дні це має дарувати відвідувачам гарний настрій. А символом фестивалю став «Сан Мен». Він пригощає дітлахів апельсинами. Основной целью торгового фестиваля является все же подарить людям, подарить жителям нашего города, подарить нашим покупателям все же положительную эмоцию. Потому что все, что мы делаем, все, что мы, к чему мы стремимся, в первую очередь зависит от положительной эмоции. Ну и к тому же, помимо эмоций, сюда можно прийти, купить то, что тебя интересует, купить тебя интересующий тебя продукт. Торговий фестиваль у мережі супермаркетів «Рост» проходить втретє. Він триває із 7 по 16 лютого. У цей період споживачі можуть купити продукцію зі знижками.